Парламентський день, включення з кулуарів Верховної Ради. Ми продовжуємо з'ясовувати позиції народних депутатів. Зараз у нас є можливість підключити до нашого ефіру народного депутата України, представника Народного фронту Андрія Реку. Я вітаю вас на нашому ефірному майданчику. Власне, позиція Народного фронту була озвучена з парламентської трибуни представником, керівником вашої фракції Максимом Бурбаком. Ви категорично не голосуватимете за цей документ, поки не будуть узгоджені окремі моменти. Насамперед, це політична збалансованість наступного складу ЦВК і на те, для того, щоб було необхідна кількість голосів на ті вакансії, які є. Це принципова позиція, вона змінюватись не буде. Ви знаєте, всі позиції повинні бути принциповими. Якщо вони не принципові, то це не позиція, це просто якась гра. І от Максим Юрійович Бурбак озвучив позицію нашої фракції, і ми її підтримуємо. На жодного немає депутата у фракції, який би не погодився з цією позицією. Чому заключається позиція? Те, що на 13 вакантних посад висунуло 14 кандидатів. І багато чого іншого. Не пройшли домовленості про перемовини між фракціями. В першу чергу між коаліцією. І ви бачите, як БПП не голосує за багато. Чому? Не готове питання, не готове. І тут сьогодні вони між собою провели перемовини, вони готові, а ми цього нічого не знаємо, як бути. Я вважаю, зараз йдуть погоджувальна така рада у голови Верховної Ради Парубія, де зібралися всі представники фракцій. Він оголосив перерву на 15 хвилин, але думаю, що у нас затягнеться до години, бо 15 хвилин – це навіть по 2 хвилини не буде сказати, запитання задати. До години затягнеться, вийдуть утіля із якимось остаточною думкою. Блок Петра Порошенка демонстративно в знак протесту навіть почали виходити з сесійної зали. Це означає, що парламент не зможе працювати далі. Це означає, що буде вони не демонстративно виходили. Їх позвали на засідання фракції. Всіх одразу? Всіх послали. Тобто зараз відбувається засідання. І вони пішли на засідання фракції. І зараз відбувається у них засідання фракції. Вони обговорюють, вони також шукають компроміси, повідомлюючи, які компроміси, буде прийнято рішення. Це означає, що поки не буде продовжено засідання, поки не відбудеться і певний алгоритм не буде знайдено щодо цього питання, можна так сказати, що це питання практично заблокувало роботу Верховної Ради? Ніхто не заблокував цього питання, це питання не готове для розгляду. Його зараз підготують і воно буде винесено на розгляд. І тоді Народний фронт завжди голосує, скажімо, не 100%, а великою кількістю, і ми підтримуємо, але це питання не готове. Дякуємо. Андрій Река, представник Народного фронту Верховній Раді, був гостем нашого ефірного майданчика. Дякую вам, дякую глядачам, що залишаєтесь. Не перемикайте, ми продовжуємо.